У квартирі Володимира та Марини віє теплом, затишком та дитячим галасом. Тут на кожному вільному місці дитячі іграшки, олівці, альбоми для малювання, книжки із казочками. Сама господиня полюбляє куховарити, аби смачненьким пригощати малечу. Воно і не дивно, що час від часу дівчатка забігають на кухню, аби поласувати бабусиними стравами. Марина Паніот, бабуся двох малолітніх дівчаток, розповідає, що знадобився тривалий час, аби діти відійшли від трагедії, що сталося в їх родині більше півроку тому, аби сьогодні вони знову посміхалися. Взагалі ігриві, люблять і замки строять з кубиків, у них ціла коробка кубиків, і з куклами грають, колясками, не можуть ніяк поділитися. Якщо взяла одна більшу коляску, срочно потрібно більшу коляску, другої. На День Николая нам подарили Сюзанке большую коляску, а Минке маленькую коляску. Но мы поделить их не можем. Обязательно, как только возьмет одна коляску, сразу нужно и другую эту коляску уцепить. А так как бы интерактивные вот эти игры любят слушать сказки. Не встигли ми зайти до кімнати, як дівчата одразу побігли обіймати дідуся, для якого його онуки – це сенс життя. Діти чувствують, хоч вони і не знають нічого, але не чувствують. Наша нервозність теж чувствує. Зараз, Сюзаночка. Я хочу татка. Зараз. Вони чувствують нашу нервозність, ну, внутрішню. Сон уже в дітей не такий. От навіть зная о том, що сьогодні, вот это, все одно ми по-своєму тривожились. Чоловік розповідає, що від смерті Інеси минуло більше півроку, а за цей час спокій в їх душі не наступив, бо весь час продовжується боротьба за двох малолітніх дівчаток. Їх батько Фарід Агаєв намагається повернути дітей. Домовитися двом сторонам конфлікту мирним шляхом не вдалося. Тому всі спірні питання наразі вирішуються у судовому порядку. На останньому судовому засіданні група підтримки Фаріда Агаєва прийшла до будівлі Білгородністровського міськрайонного суду, аби висловити свою думку стосовно ситуації, що склалася. Мати Фаріда, Любов Агаєва, запевняє, що їх родину поливають брудом, а відтак їх обов'язок – захистити честь своєї сім'ї. Ніяк нету правди. Почему родительская права? Все условия для жизни, для он папа прекрасный, вот написано на плакатах, и все люди знают, какой у нас он отец прекрасный. Есть, вот, не зря молодежь. Молодежь вот вся знает, его, да. К нам ходят вхожие в дом, это все люди к нам вхожие в дом, они знают. Мы, уважаемая семья, это я мать Фарида. И вот бабушка. У нас бабушка этих девочек. Двух внучек. Я очень люблю их, у меня отняли, я 5 месяцев не вижу своих внучек. Оксана – однокласниця Фаріда. Розповідає, що за весь час навчання він жодного разу кривого слова не сказав її адресу, а також допомагав їй. Сиділа з ним за одною партою. Ніколи він мене не обіжав ні в чому, во всьому допомагав. Вхоже, до сих пор общаюсь в цю сім'ю. Молодший брат Фаріда Ельбрус Агаєв вважає, що дітей повинен виховувати лише батько, а родичі – за можливості надавати допомогу. Діти повинні жити з отцом. Це моє мнення і любого мнения достойного родителя, что дети должны жить с родителями. Нет матери, есть отец. А бабушки, я еще раз повторяюсь, должны просто поддерживать и всячески помогать при возможности. Після чергового судового засідання, в якому Державна виконавча служба подала клопотання із проханням до моменту завершення справи щодо позбавлення батьківських прав їх батька, передати дітей до інтернату. Проте вирок суду був наступний. До тих пір, поки не буде остаточного рішення всіх судових інстанцій, рішення суду першої інстанції в силу не вступає. У зв'язку з цим комісія з питань прав та інтересів дитини, створена при Білгородністровській РДА, навідалася до двох родин, аби перевірити умови, створені для проживання дітей. У будинку Фаріда Агаєва тепло та прибрано. Чоловік показав все, що є у приміщенні. Каже, що незважаючи на те, що залишився вдівцем, утримує будинок в чистоті та порядку. Бо найголовніше для нього – це його діти. Я вже не можу. Я йду по закону. Я діяти без закону я не хочу. Тому що я розумію, що це все може коснутися
по уголовному делу. Я хочу, чтобы мои дети благополучно вернули, не травмировать своих детей, понимаете? Я не могу пойти туда, они там под замком держат моих детей. Как я могу прийти? Я с бабушкой неоднократно хотел выйти на разговор, она не хочет с ней общаться. Даже вот суд был последний, я с ней хотел выйти на разговор. Я говорю, тетя Марина, можно с вами пообщаться? Вова подошел, ее обнял и убил его с разговора. Попросил адвоката, Станислава Ивановича, чтобы нашу встречу сделали мировым. Как-то решить нормальным путем. Не хочет. Они говорят, я тебе детей по-любому не дам. Как бы ты не хотел эти детей? Я говорю, это ж мои дети, я же плохой папа. Нет, ты не плохой папа, но детей не дам. Чоловік запевняє, що своїх дітей любить і готовий на все, аби забезпечити майбутнє дівчаткам. А допомагати йому в цьому буде його мати, яка показала, що для цього у них є все необхідне. Зокрема, теплі та літні речі, пляшечки для годування тощо. У будинку Фаріда обладнані три кімнати – дитяча, кухня та спальня. У дитячій кімнаті багато іграшок, рівненько застелені ліжечка. Над великим ліжком і досі сімейні фото родини. Родичі розповідають, що після смерті Інеси священик освятив приміщення. Ще будинок Фаріда комісія відвідала квартиру Марини Паніот, яка, до речі, зовсім іншої та категорично протилежної думки. Вона стверджує, що майже все майно у будинку Агаєва належить їй. Нічого, як би дітей, ані майно. Я навіть не збираюсь ніякі квитанції збирати. Це ніж моєго достоїнства, я своїх внуків. Іра говорить, збирай квитанції. Да как я могу забрать квитанції, этот самый, в домі там, що є, там 80% моєго імущества. Я повністю дітей одягала з ног до голови. Там и ковры, и посуда, и кухня, там все мое. Когда коснулся вопрос, сказал, дать детские вещи, он мне привез плазменный телевизор и плиту с электрической, которую я сделала для дочери в кредит. Потому что он знал, что на это у меня есть документ. Это что получается, я дочери что покупаю, должна была сохранить все чеки? За її словами, на поховання своєї дружини Фарід не з'явився. Дівчатка довгий час не могли оговтатися від трагедії. Часто прокидаються вночі, а батько за останні півроку жодного разу не поцікавився, як вони. Я жила з трьох місяців до року і місяця Сюзани. Чому вона сюди тягнеться і чому вона наша і більше знаходилася тут? Тому що вона з нами росла, виросла тут. Потім він прийшов і обіцяв все. Он, когда ему надо было вернуть жену, потому что не хватало служанки, что больше не поднимет руку. Стеклопакет, есть заявление в милиции, стеклопакет на кухне полностью разбил. Вот это стекла на кухне все были выбиты, когда он хотел ее вернуть, когда мы были на работе, он выбивал тут двери. А сейчас это, я не вижу, что эти дети были ему нужны. Если бы они были нужны, это просто прикрыться по этому уголу, хотя у меня нет даже никакого желания его садить. Я дочь не верну. И зачем той матери возить передачи вот такому? Он за всю жизнь нигде не работал. Вот у него начался трудовой стаж 34 года, 1 сентября. Я вам сегодня предоставлю справку, где мы взяли социальные. Все эти 4 года он жил за счет социальных оплаты детей и за счет меня. Навідалася комісія із візитом до дитячого садочка, до якого ходить старша онука. Сільський голова та завідувачка дитсадочка села Шабо розповідають, що у зв'язку із браком місць у дошкільному закладі бабуся з дідусем неодноразово оббивали пороги сільської ради, аби їх онуку взяли до дитячого садочка. Займалася устройством дитина в дитячий сад бабушка і дідушка. Мама ще була. Папу я ни разу не видела в детском саду, папа со мной не общался никак. И вообще я с папой впервые, как заведующая, познакомилась на первом сельсполкоме. Побачивши дідуся с бабусею, Сюзанна швиденько побігла до них. Сонний настрій та сльози одразу змінилися сміхом. Після огляду комісією умов проживання Фаріда Агаєва та Марини Паніот, комісія РДА провела засідання, де кожен мав змогу висловитися стосовно проблеми, що наразі турбує ці родини. Про сьогоднішню перевірку Агаєв Фарід був попереджений, і він був підготовлений. І ті ж дрова, і той же уголь, і та ж розтоплена пічка, і застелена кровать. Я вам можу сказати про його, про попередні перевірки, які ми робили із депутатом, із державним з нашими діячами села. Да. Коли ми приходили до нього, в 12 часов обіду він нам відкривав двері, перший раз він з'являвся на вулиці. Небритий, грязний, вонючий, в домі не топлено, накурено. І там можна розказувати, час можна розказати про те, що ми бачили на той момент. Так що я вважаю, і коли вони звернулися з заявою визнати доцільність про позбавлення батьківських прав, і коли він надав нам справку про те, що він перший раз в своєму житті почав працювати, це була справка октябрем місяцем, правильно? Це перший раз ця людина почала працювати в своєму житті.
І то, тому що стало таке питання про це влаштування батька. До того він не знав, що таке працювати. І ми, і виконавчий комітет весь повністю піддержав доцільність про позбавлення батьківських прав. І ми вважаємо, що це, щоб діти були з Пеніот, Маріною і Сандрієвським, тому що так буде правильно. Присутні один за одним говорили про те, що дітей варто залишити із бабусею та дідусем. Зі сторони батька Фаріда Агаєва на засіданні комісії не було жодної людини. Виконуюча обов'язки голови Білгород-Дністровської РДА зазначила, що колегіальне рішення комісії з питань прав та інтересів дитини несе лише рекомендаційний характер, але воно буде передано до всіх інстанцій, у тому числі і до суду. Вважати доцільним визначити місце проживання дітей Агаєвої Аміни Фаридівни 11.05.13 року народження та Агаєвої Сузанни Фаридівни 25.05.2011 року народження біля бабусі Паніот Марини Грасимівни. Другий пункт. Вважати доцільним позбавити батьківських прав Агаєва Фаріда за відносно малолітніх дітей Агаєвої Аміни Фаридівни та Агаєвої Сузанни Фаридівни. Наразі остаточного рішення суду щодо позбавлення Фаріда Агаєва батьківських прав та встановлення опіки над дітьми бабусі з дідусем нема. Справа знаходиться на розгляді в Одеському апеляційному суді, засідання якого призначене на 26 лютого. Яким буде його рішення, дізнаємося вже найближчим часом. А поки малечою опікуються бабуся з дідусем. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бесарабія ТВ.